Збір книг для захисників, що перебувають на реабілітації, оголосила обласна бібліотека імені Чижевського у Кропивницькому. Приймають літературу вітчизняних та зарубіжних авторів, але в українському перекладі. За перший день акції вдалося зібрати понад 300 книжок. Приймають книги у холі бібліотеки на першому поверсі. Насамперед хочу подякувати колективу бібліотеки імені Чижевського за таку гарну ідею збору книг. І хочу передати Валентині Григорівні далі тоді для наших випускників книги, які пов'язані з історією, із сьогоденням і переконаний із майбутнім нашої незалежної держави. Дякую. Ми збирали кошти, займалися плетінням сіток, передавали нашим бійцям багато речей, які вони потребують, від смаколиків і закінчуючи іншими речами. І подумали про те, що кожен повинен робити свою справу. І ми подумали про те, що дійсно ті наші захисники, які сьогодні знаходяться на Кіровоградщині, які сьогодні лікуються в наших закладах, вони мають можливість, так би мовити, лікувати свою душу.